Вбивство під дією алкоголю. Минулої ночі на Рогатинщині племінниця зарізала власного дядька. Правоохоронці кажуть, трагедія трапилась під час сімейного застілля. В ході перевірки було встановлено, що під час розпиття спиртних напоїв у 23-річної дівчини виник конфлікт з її рідним дядьком, якому 50 років, в ході якого вона схопила кухонний ніж та нанесла йому чисельні удари в область тулуба та живота, від чого останній помер на місці. У поліції кажуть, пояснити свої мотиви підозрювана не могла, оскільки була добряче на підпитку. Як пізніше з'ясувалось, вона вже потрапляла в поле зору правоохоронних органів за крадіжку. Однак тепер за вчинене їй загрожує до 15 років позбавлення волі. Наразі дівчину затримали, оголосили підозру та очікують рішення суду щодо обрання запобіжного заходу.